Зробити Новий рік теплішим для бійців Чернігівщини – таке завдання поставили перед собою волонтери благодійного фонду «Поліський оберіг». Нещодавно на Схід вони відправили новенькі якісні буржуйки воякам 13-го та 41-го батальйонів. Тепло для військовослужбовців – це саме основне, особливо в зимовий період і в нічний час. Також дуже приємно відмітити, що люди піклуються про нас, забезпечують нас такими речами, як харчі, а також зимову форму одягу і забезпечують нам тепло. Конструкцію обігрівачів розробив боєць батальйону Чернігів, виходячи з польового досвіду. Виготовили їх 8 штук у Чернігові за кошти, виручені на благодійних заходах, які організували за ініціативи народних депутатів Владислава Атрошенка та Валерія Куліча. Це благодійний аукціон на День міста і благодійний концерт пам'яті «Герої не вмирають». За два заходи вдалося зібрати понад 28 тисяч гривень. Частина коштів витрачена на пічки, частина раніше – на 50 пар тактичних рукавиць для бійців Чернігова. А дещо лишилося. Їх планують витратити на генератор для захисників Донецького аеропорту. А до цього передноворічного траншу допомоги долучилися й підприємці, які передали воякам продукти харчування і окремо смаколики до святкового столу. Плануємо поїздку до наших хлопців, привітати їх з наступаючим Новим роком. Вони дуже-дуже нас ждуть. Ми також плануємо ялинки відвезти їм і новорічні прикраси ці всі. Це дуже-дуже актуально, вони дуже ждуть. Ну, так, навіть шампанське повеземо, скажімо так, щоб хлопців традиційно вони зустріли Новий рік хлопком шампанського. Це дуже-дуже актуально, скажімо, для них це моральна підтримка. Вояки у зоні АТО відчувають допомогу громади, запевняють офіцери. Вона вкрай необхідна для підтримки сил і фізичних, і моральних. А це ключ до перемоги. Ніхто, крім нас, як кажуть, все буде добре. Як кажуть, перемога буде за нами, однозначно. Тому що ми стоїмо на своїй землі.